Російські війська не полишають спроб оточити Бахмут в Донецькій області. Тривають і артилерійські обстріли прифронтових територій. Під ворожим вогнем щонайменше 30 населених пунктів. Українські захисники відбивають атаки противника, кажуть в Генеральному штабі. За минулу добу сили нашої авіації завдали 14 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Збили ЗСУ і ворожий літак Су-34 та 8 розвідувальних і ударних безпілотників. Армія Росії продовжує нести великі втрати, поповнюючи лікарняні ліжка в госпіталях на тимчасово окупованих територіях. Українські воїни безперервно працюють в надтяжких умовах і виконують усі бойові завдання. Командувач сил спеціальних операцій Збройних сил України Віктор Хоренко відвідав позиції своїх підрозділів на Бахмутському напрямку. За його словами, комунікація та взаємодія усіх ланок структури ССО грає важливу роль в нинішніх умовах. Далі цитата. Швидке і злагоджене реагування на запити і потреби підрозділів дає найкращий результат на полі бою. Всі підрозділи Сил спеціальних операцій України залучені до оборони Бахмуту, чітко виконують поставлені завдання. Наші воїни безперервно працюють у надзвичайно тяжких умовах і роблять все, аби кількість сил супротивника зменшувалася щодня. Віктор Хоренко, командувач Сил спеціальних операцій Збройних сил України. До нашої розмови доєднується зараз Сергій Череватий, це речник Східного угруповання військ Збройних сил України. Пане Сергію, доброго вам дня. Вітання. Добрий день. От якраз питання, яке напрошується, за 2-3 останніх дні другий генерал приїздить до міста фортеці Бахмут. Про що це свідчить? Це свідчить про мужність і відвагу наших генералів, які приїжджають до свого особового складу, підтримують його, надають якісну таку допомогу в плані планування оборони надалі. І чіткий маркер того, що ми будемо битися за кожен метр своєї землі. Бахмут на сьогодні – це епіцентр цієї війни. Тільки в районі самого міста ворог наніс 21 обстріл, 9 боєзіткнень відбулося. А загалом в районі населених пунктів Васюківка, Дубово-Василівка, Богданівка, Бахмут, Іванівське відбулося 131 обстріл ворога реактивної системи залпового вогню і артилерії, 38 боєздібних. Було вбито 155 окупантів, 239 зазнали різних ступенів поранень, троє було взято в полон. Пане Сергію, ми розуміємо, що нашим військовим зараз дуже непросто, і в цьому регіоні також російські окупанти намагаються щосили штурмувати, мають величезні втрати, про які ви сказали. Ситуація саме зараз в фортеці Бахмут і навколо міста. Як ви можете її оцінити станом на сьогодні? Важка, але контрольована. Як я вже казав, для ворога це пріоритетна ціль. Проте командування і особовий склад робить все, щоб боронити цей населений пункт і при цьому наносити максимальні втрати ворогу. Стосовно інформації, яка розповсюджується в західних ЗМІ, зокрема американське CNN повідомило про те, що росіяни знищили важливий міст у Бахмуті. Також я зустрічав публікацію у виданні Bild про те, що також міст знищений в ніч з 2 на 3 березня. Тобто, що відбувається? Ми можемо тут якісь деталі розкрити? Хто підриває мости і для чого? Ну, це війна, і в такому шквалі вогню, як я вам і казав, наскільки потужні обстріли противника, знищуються і об'єкти критичної інфраструктури. Проте досвід і вже більш ніж річної війни в великому масштабі і загалом 9-річний досвід ведення війни проти цього окупанта дозволяє, не дивлячись на те, що він наносить певні шкоди інфраструктурі, нам перебудовувати оборону і надалі чинити опір. Пане Сергію, анонсовано такий собі великий наступ росіян і можливість або навіть прагнення Путіна до квітня захопити повністю Донецьку-Луганську область. Ми зараз можемо сказати, що ці прагнення завдяки Збройним силам України вже захлинулися, що їм не вдасться це зробити. Чи все-таки ситуація поки що під питанням? Я хочу сказати, що терміни, вже починаючи десь з липня,
призначалися. Я важко зараз, я можу помилитися, але точно мені здається 8, може більше різних термінів взяття, як, наприклад, окремих населених пунктів типу Бахмуту, так і загалом всієї Донецької, Луганської області. Але завдяки саме мужності, героїзму, злагодженості і професіоналізму наших воїнів і командування ці терміни ні жодного разу не були дотримані. Я маю велику віру в те, що завдяки цим же якостям ворог вчергове не зможе досягнути поставлених ним цілей. Яким чином зараз змінюється характер бойових дій? Я маю на увазі інтенсивність. Чи продовжує вона зростати? Ну, напрямок, операційна зона, за яку відповідає східне угрупування військ, вже багато місяців поспіль, це є місцем головного удару ворога, плюс те, що в ворога є можливість в зв'язку з тим, що Донецька, Луганська, Харківська області, вони межують безпосередньо з територією Російської Федерації, плюс там були створені так звані ці ЛНР-ДНР, по суті, плацдарми для нападу на Україну. Звичайно, що це найважча ділянка фронту, і інтенсивність, така, знаєте, амплітуда атак, вона, по суті, вже багато місців поряд залишається стабільно високою. Можна відзначити, що на останні тижні на Куп'янсько-Луманському напрямку ворог активізувався. Він дуже потужно використовує там артилерійські засоби, зокрема, за цю добу 353 обстріли там було. 12 боєзіткнень, 6 авіаударів. І ворог намагався атакувати в районі Кремінної, Білогорівки в Луганській області, а також Спірного і Веселої Донецької області на цьому напрямку. Проте зазнав невдачі, втративши 58 військовослужбовців вбитими, 86 пораненими. А також ми відмічаємо, що він намагається там використовувати бронетехніку, і щодня там вона знищується. Зокрема, за цю добу було знищено 3 танки, 2 машини, бойові машини піхоти, і 2 установки системи залпового вогню «Град» і 2 міномети. Ну, до речі, і ще питання стосовно того, хто саме зараз протистоїть Збройним силам України з боку російських окупантів. Мова йде про те, хто є ці військові. Це щойно мобілізовані, наскільки ви маєте цю інформацію? Це якісь професійні військові? Це, ну, хто ці військові, які зараз саме на напрямку східному? Ну, тут, якщо розподілити умовно Бахмутський напрямок фронту, не сам тільки Бахмут, а й поряд населені пункти, там поки що залишається Вагнер, злочинна організація, головним штурмуючим ядром. Особливо на сам Бахмут там зосереджені більш професійні відібрані загони Вагнера. Проте системні втрати змусили і їх посилювати підрозділами повітряно-десантних сил, мотострілецькими підрозділами, і також підтримує ці атаки артилерія і авіація, регулярна війська. Якщо на Лиманську-Куп'янському напрямку, там діють підрозділи російської армії, це також повітряно-десантні, механізовані танкові підрозділи і так званого цього корпусу ЛНР. Всі ці підрозділи значною мірою, мається на увазі реальної армії, укомплектовані за рахунок так званої часткової мобілізації, тому що системні величезні втрати на цьому напрямку, вони просто б не дозволили тримати там підрозділи, які не були ротовані і не були доукомплектовані, саме мобілізовані. Тому в кожному з цих підрозділів є значна частина мобілізована. Дякуємо. Сергію, дякуємо вам. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.